Ні. А поясніть тоді ще це раз, будь ласка. Друга страва. А, це зовсім не так. У нас по меню четвер. Печінка по-строганівськи повністю. В зв'язку з тим, що була повністю заморожена, ми взяли сніданок. Ага, ми просто місцями день перестали. А завтра буде повністю все. Тоді поясніть, будь ласка, ми так подивилися, що салат куряча ряба був передбачений, а дали салат з капусти. А то і є салат з капусти, тільки потерти яйця, то є той самий салат з капусти. Скажіть, будь ласка, виходить 170 грамів. 100 грам макаронів, 35 грам ячанок масла і 35 грам. Ваша порція недоважена на 40 грамів. Тобто дітям не додають. Ні, ну ви брали одну порцію, скільки важили? Так. Ні, в ідеалі повинно важитися 10 порцій. Може бути більше, може бути менше, ну немає, дозатора не стоять. Основне, м'ясну страву важили, вона була окремо. Була. Ну раз знаєте, що м'ясна страва була, то що на ній не зекономили, як на м'ясній страві не зекономили, то на макароні тим більше. Ну ми що й не важили. Ні, я розумію, але в ідеалі береться 10 порцій. А ще скажіть, будь ласка, про печиво. Вибачте, що я перебуваю. Там написано ще печиво, так. А печиво... А вчителям роздають, бо якщо розкладають дітям, діти спочатку хапають печеньку з чаєм, п'ють, а потім вже не хочуть їсти. І вчителі в кінці, як дитина з'їла, роздали їм печеньку. Не розкладаються. Ще питання по... Пише гречаним з маслом. Це масло йде поливка масла на макарони. Вони в кастрюлю в макарон дають, аби ще... Не може бути. Він, ви знаєте, макарон, якщо він не помащений, він злипнеться вам до... Не гречаним з маслом, а просто макарон. Можна писати або гарбуз з маслом, по калькуляції йде, що відпускається або з маслом, або з соусом. І це такі капельці по технологічній карті, що відпускає або з маслом, або з соусом. Розумієте, саме м'ясна справа, не гарбуз з соусом, а саме м'ясна справа. Ну, але це зверху села, бачите, в кінці кожному вчителю ви можете спитати, кожен вчитель, зокрема, в руки отримує печеньку. Печиво і роздає дітям в кінці, бо діти хапають, чай кусають печеньку, лишають їх. Тобто, ви відповіли макарон, у вас попить на цілі карта, вже не йде. А як? Іде. Тобто, якщо ви йде масло, і якщо воно йде, масло йде вже в макарон, і масло йде в гречаники. Вони дають, там іде 3,5 грамів. Масла на гарнір. На 100 грам. На 100 грам. А вони дають більше і вимішують разом, аби швидше віддати. Бо ми порції роздаємо. Тільки діти сідають, зайшли в зал, аби менше руку, менше це скоренько роздали і все. Аби були гарячі, бо 100 порцій накрити, як постоїть перша порція, поки соту накриють, воно буде холодно. І ми мали трошки претензії. Ну, то просто отакі.